Українці традиційно готують чимало страв до великих релігійних свят. Ковбаси, шинка, риба, копчення. Так відбувається з року в рік. І ми дотримуємося цих традицій, попри все. А ось як вибрати якісне в магазині, розповім просто зараз. Найпопулярнішою м'ясною стравою є домашня ковбаса. Якщо готуєте вдома, то тут важливе якісне м'ясо, добре очищені кишки та свіжо змелені спеції, які ще не встигли вивітритись. Популярна й буженина зі свинини або телятини, запечена в духовці. Для приготування цієї страви підходить лише безкісткове м'ясо високої якості. Найкраще – вирізка, окіст або лопатки. Та усе це і навіть більше можна придбати вже в готовому вигляді. Але обов'язково поцікавтеся складом продукції. Цю інформацію можна дізнатися у продавця. Найперше – сировина. Вона повинна бути найвищого стандарту і обов'язково із сертифікатами якості. Якщо купуєте готову страву, то в складі повинно бути лише все натуральне – сіль, перець, лавровий лист та інші прянощі. Штучні добавки, підсилювачі смаку та запаху недопустимі в процесі виробництва. Ми використовуємо м'ясо з високоякісної продукції. Перед тим, як замаринувати, ми його розділяємо на певні шматки. Маринуємо. Кожне м'ясо маринується свій термін. Таке як балик-курейка, від 5 діб маринувати потрібно. Грудинка, тобто бочок, це можна 2 доби. Шия – одна з найдовших маринувань, процес. Більше тижня треба маринувати. Для маринування свинини ми використовуємо сіль, перець, паприку. Для курятини це сіль і спеції для курятини. А ось щодо терміну споживання, то як для м'ясної, так і для рибної продукції він достатньо короткий. Наприклад, копчення може зберігатися до 5 днів. Тому не варто здійснювати надвеликих запасів. Краще придбати усе свіже. Тим більше, що у багатьох магазинах є послуга попереднього замовлення. Що ж до смакових властивостей, то завжди можна проконсультуватися із продавцем. Адже часто схожа продукція за складом може відрізнятися кількістю, наприклад, спецій. І ви зможете обрати те, що буде смачнішим вам та вашим рідним. До речі, про копчення. Його дуже цінують гурмани за особливий смак і запах димку. Але є певні суперечки щодо користі або ж шкідливості такої продукції. Це все сировялене. Це ми використовуємо натуральну вільхову щепу. Кожен процес – це різна програма. Для свинини ми використовуємо окрему програму, для курятини з ковбасою – іншу, для сировялини – це ж інша програма. Це все автоматичний процес, який запрограмований стандартом, і він все по стандарту використовує. Все йде по стандарту. Для приготування копчення не потрібно масло чи олія. За рахунок цього в продукції не зберігається холестерин чи додаткові жири. Особливо цінується гарячий спосіб копчення. Так риба чи м'ясо готується кілька годин при температурі від 45 до 120 градусів. Гаряча термообробка зберігає корисні елементи і мінерали. Втрачається лише невелика їх кількість. А ось холодне копчення дозволяє не нагрівати інгредієнти приготування і сприяє збереженню корисних метаболічних кислот, мінералів і компонентів живих тканин. Деревний дим під час копчення усуває бактерії, які можуть викликати гниття м'яса чи риби. Але все ж лікарі стверджують, що не варто споживати надмірно цієї продукції, адже канцерогени, які містяться у диму, можуть накопичуватися в нашому організмі. Що ж до свіжої м'ясної чи рибної продукції, то необхідно простежити, щоб вона лежала в холодильнику. Оптимальна температура зберігання – близько 2 градусів вище нуля. Експерти радять звертати увагу і на колір м'яса. У якісного продукту він рівномірний – від світло-рожевого до темно-червоного. Обов'язково, щоб жили були без зеленуватого кольору, щоб вони були білі, не завітрені. Що ж до риби, то вона повинна бути без крові і, важливо, без сторонніх запахів. Втім, у сучасних магазинах, які дбають про власну репутацію, немає простроченої продукції. Адже все те, що ви бачите на вітринах, до вечора вже розкуплять. А завтра буде нове і свіже. Дякую, що залишаєтесь із 12-м каналом. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!